Звісно, Андрогович, FIFA, зустрічайте! Отож, не будемо тягнути плавлений сирок, поки він плавлений. Одразу перша пісня, не актуальна. Коли я по лісі втікав без оглядки, шльопали шльопки, бо мінти були в тапках. Шльоп, шльоп, шльоп. Ось такий в Україні реформований коп. Зашумів фронту тапи. Кілометрів від ядра землі, ми мусимо вам признатися. Ми ведемо не тільки весілля. Тому наступна пісня саме про те. Завтра прийде до кімнати твоїх друзів небагато, бо померла в 92. За що він протокамиш? Ви думаєте, ми тільки співаємо? Ви ще наших конкурсів не бачили. Асистент, лук і яблуко.